Чарівний чобіток для ЗСУ. Таку назву має благодійна акція, яка наразі проходить у парках Дніпра. Містяни можуть приносити смаколики або теплі речі для наших захисників. Організатори кажуть, запустили цю акцію минулого тижня. На вихідних приймали допомогу у скверах Прибережний та Західний. Тоді зібрали солодощі, грівки та шкарпетки. До збору долучилися й діти. Діти теж дуже цікаві, вони принесли тапки домашні свої. Я перепрошую, це такий момент, серйозно, там, знаєте, з вудками хто щось своє нес. Це було дуже весело. А у будні з 8 до 14 акція діє у парках Зелений Гай і Шевченка. Журналісти відкритого долучилися до збору. Ми передаємо нашим воїнам чай, каву та смаколики. Чи знають дніпряни про акцію та чи планують долучитися? Запитуємо у містян. Ні, не знаю. Треба подивитися, що є вдома, чи зайти в магазинчик щось купити. Шкарпеточки, да? Щось тепленьке треба, да? Або солоденьке. Печиво, цукерочки. Добре, зробимо. Ну, на зараз нагальні теплі речі, звичайно. Теплі речі, їм обов'язково потрібно їх зігрівати, бо якщо їх не зігрівати, то хто ж як не ми? Да, і хто як не вони нас захистять. Ну, у мене з собою речей нема. Плануєте долучитись? Да, планую обов'язково, а вже ж. Чай або каву, солодощі, нові шкарпетки, футболки, спідню чоловічу білизну, а також малюнки. Усе це можна принести до 5 грудня, а вже наступного дня усі зібрані речі відправлять захисникам у шпиталі та на фронт. Так привітають з Днем Збройних Сил України та Святого Миколая. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».